подія відбулася у Харкові. Славетні ралі раритетних автомобілів «Пекін-Париж» нарешті відбулися у Україні. І найприємніше – у нашому місці. Форд, Ланча, Бентлі та ще багато раритетних авто не молодше 30 років. 100 екіпажів, довжина траси – 16 тисяч кілометрів. Історія перших масштабних перегонів «Ралі Пекін-Париж» почалась ще тоді, коли автомобілі треба було доводити свою перевагу перед іншими засобами пересування. У січні 1907 року французьке видання «Матен» оприлюднило таке повідомлення. Чи знайдеться хто-небудь здатний проїхати автомобілем від Парижа до Пекіну цим літом? Маршрут складає 16 тисяч кілометрів, винагорода – 100 тисяч франків. Першим на оголошення відгукнувся автопромисловець, президент французького автоклубу Маркіз де Діон. Усього взяло участь 5 екіпажів. Тоді в перегонах не було ніяких правил і проходили вони без ніякої допомоги через місцевість, де не було ані доріг, ані дорожніх карт. За допомогою верблюдів паливо постачалося на спеціально створені на шляху станції. Перемогу тоді виборов італійський принц Сципіоне Боргезе на автомобілі Італа. Був такий упевнений в своїх силах, що під час перебування у Росії навіть відійшов від маршруту заради вечері зі своєю командою. Зараз Італа зберігається у музеї в Італії, а у 2007 році з нагоди сторіччя перегонів пройшла маршрутом вдруге. До маршруту п'ятих перегонів цього року вперше включили Україну. 100 екіпажів приїхало площею Свободи у Харкові. Та не дивлячись на будній день, подивитись на свято зібралося багато глядачів. Вони щиро вітали кожний екіпаж та фотографувалися з пілотами. А ті, у свою чергу, незважаючи на втому, раділи такому теплому прийому та осипали українських красунь компліментами. Учасники провели у місці лише один день і вже наступного ранку вирушили до Києва. Ми впевнені, що вони не забудуть теплого українського прийому та з радістю будемо чекати їх наступного разу. Сьогодні наші гості вже від'їжджають у далеку путь. Ми побажаємо їм щасливої дороги. Автосвято за автосвятом. Прямо ретро-неділя для Харкова видалась. Не встиг розвіятись дим з-під колес ралі «Пекін-Париж»? Нашою площею вже знову вистроїлись неймовірні красені. І не лише для того, щоб похизуватися своєю екзотичною для сучасності зовнішністю. В умовах змагань вони сьогодні проїдуть вулицями міста, радуючи око харків'ян. Антикаралі – це така собі відповідь перегонам «Пекін-Париж» по-харківськи. Нехай не така масштабна та скромніша за кількістю, та все одно не менш видовищна. Саме наявність таких авто в Україні надихнуло організаторів. Здравствуйте. Розкажіть, будь ласка, об ідеї проведення таких соревновань на ретро-автомобілях. Вы знаете, эта идея не новая, мы в прошлом году уже проводили выставку год назад, и в этот раз решились, но мы, наверное, были вдохновлены тем, что прошел Париж-Пекин, и захотелось тоже сделать чего-то харьковского, ну и сделали. Ну, довольно много машин собралось, они все из Харькова или есть гости из других городов? Да, гости есть и из Полтавы, и у нас машины и из Днепропетровска, то есть я надеюсь, что в следующий раз это будет уже и российские машины, ну и вообще такое движение будет очень у нас распространенное и популярное. Краса цих авто захоплює. Автовласники вкладають багато сил та любові, реставруючи своє авто. І кожна деталь має тут значення не лише з естетичної точки зору, а ще й як історична спадщина. У кожного з цих авто своє життя і своя історія. Здравствуйте. Здравствуйте. Розкажіть, будь ласка, про своє авто. Автомобіль Opel Admiral
образца 1938 года, а сам автомобиль 1939 года. Машина воевала во времена Великой Отечественной войны на стороне фашистской Германии, потом была захвачена в виде трофея, была на территории Советского Союза. Снималась в двух кинофильмах «Ликвидация» и «Матч». Последняя хозяин, который был у этого автомобиля до меня, это Виктор Степанович Черномырдин. После этого он подарил ее мне, вот мы ее восстановили, и она в таком виде теперь участвует во всех мероприятиях, которые проводятся в городе Харькове и в Украине. Расскажите, пожалуйста, про этот автомобиль. Это автомобиль Dodge 3 четверти. Поставлялся в Советский Союз по ленд-лизу из Америки. И использовался в качестве тягача, перевозил пушки, перевозил грузы, перевозил руководство и всякие другие нужные и ненужные армейские вещи. Скажите, а какая мощность? Мощность 92 лошадиных силы. А скорость максимальную какую развивает? Максимальная скорость 65 миль. Он в оригинальной комплектации? Практически в оригинальной комплектации. А что изменилось? Резина стоит не родная. Всего лишь резина? Да. Родзинкою зустрічі став Rally RME, який був представлений концерном AVEC. Цьому авто 80 років. Кабріолет 33-го року випуску не просто виглядав як новенький. Те, що у своєму поважному віці він не залишився лише виставковим експонатом, а ще й бере участь у змаганнях, не може не викликати повагу. Розкажіть, будь ласка, про автомобілі, які представлені здесь зараз. Ну, це сьогодні взагалі предстоит важное мероприятие. Мы выставляем ретро-машины Хада и наш концерн АВЭК. Это будет интересно для харьковчан. Всю историю автоспорта представляют сегодня эти машины. Москвич, вот этот 401, 59 года выпуска. Это первый автомобиль, это сталинский. Это Сталин дал команды «Опель». И сделал, «Опель» был двухдверный, а Сталин дал команду и сделали четырехдверный. Это первые наши автомобили. Друзі мої, сидячи за кермом такого автомобіля, почуваєшся себе по-королівськи. Якісна деревина, натуральна шкіра. Можна уявити, ніби ти, ну, наприклад, Айседора Дункан. Хоча ні, це не дуже вдалий приклад. Нехай краще буде Грейс Келлі. Поруч з цими авто, подумки, мимоволі опиняєшся у тих часах, коли листи ще не були електронними, а автомобілі були не лише засобами для пересування, а скоріш предметами розкоші. Тому при їх виготовленні приділялось так багато уваги деталям. Особисто мене надихають такі авто. Вони мають свої неповторні риси, свій стиль, особистість, навіть душу, якщо хочете. Зі спокоєм вони поглядають крізь скляні фари на метушливий сучасний світ. Я представляю, я глава клуба «Техноспорт Красноград». Вот, занимаемся техническими видами спорта, в основном мотокроссом. Мы обычно планируем каждый год, и бывает, бывало такое, что мы в год проводили по 4 гонки. Мы все делали для того, чтобы ее максимально подготовить. Поэтому она подготовлена, конечно, не по мировым, не по европейским стандартам, но для нас, скажем, для провинциального города это вполне неплохо.
Краснограда и для жителей Краснограда, для всех, кто приехал сюда, я считаю, что это праздник, потому что тот кубок, это первенство на кубок председателя областной государственной администрации Михаила Макаровича Добкина, он, во-первых, показывает то, что у нас продолжают возобновляться те традиции, которые в Краснограде были еще 40 лет назад. Сегодня мы видим, что в разных классах, да, соревнуются более 140 спортсменов. Самое главное, что здесь присутствуют и юноши, и дети, которым от 5 до 8 лет. Малой мой упал. Как имя, фамилия Мунова? Жидков Богдан Геннадьевич, 4 года. Из Харькова? Нет, из России. Белорусская область. Не расстроился? Да, ну, глупости, это разве расстроился? Нет. Сел и поехал. Спасибо. А сколько тебе лет? 6. Нормально. Говорят, ты упал? Да. А потом что произошло, когда ты упал? Не плакал я. Надо заниматься спортом. Выехал в ветераны первый раз в этом году, в классе ветеранов после травмы. В принципе, стартанул хорошо, неплохо, пока пыль рассосалась, потихонечку ближе к лидерам подобрался. И немножко выдержал, если больше по времени, то не выдержал. А так 10 минут плюс 2 круга, это достаточно. Как трасса вам? А? Как трасса? Трасса отличная, здесь на год по 3 раза приезжаем, молодцы, организаторы хорошо, что проводят такие соревнования.